Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Звати мене Марія Савчук, і це програма про здоров'я. Традиційно о цій порі ми зустрічаємося з вами для того, щоб іще більше дізнатися, що робити для того, щоб бути завжди здоровим. Сьогодні поряд зі мною у студії знаходиться жінка, яка знає, як розібратись у собі, яка знає, як врятувати стосунки, яка знає вихід з будь-якої ситуації і знає, що потрібно робити для того, щоб бути завжди щасливим. Психолог Ірина Фаріді сьогодні завітала до нас у програму. Ірино, вітаю вас у нашій студії. Для початку давайте розповімо глядачам, яка різниця між психологом і психіатром. Вітаю вас, Марія. Так, є дійсно різниця. Психолог – це фахівець з гуманітарною освітою, і він працює з нормою. Психолог не може назначати медикаментозне лікування. Основний такий момент. Наступне. Психолог надає свої консультації у вигляді бесіди для того, щоб вирішити ті внутрішні конфлікти в собі, в стосунках з людьми, з оточуючими, з близькими, і направити на той шлях, який буде найкомфортніший моєму клієнту. Психіатр же, в свою чергу, це лікар, фахівець уже з медичною освітою, і основним методом його лікування є медикаментозне лікування. Працює він з патологіями і різними розладами, я б сказала так. Коли готувалась до нашої програми, на теренах інтернету знаходила міфи, що психолог може вирішити всі проблеми людей. Наскільки це правда? Слово «може всі» взагалі апріорі неможливе, тому що це про ідеалізм. А все, що на десяточку, це не існуюче в нашому суспільстві. Тому може вирішити лише ті питання, які клієнт спільними зусиллями уже з психологом буде працювати над ними. І все це наштовхне клієнта на той подальший шлях, який покаже йому його реальність, такою, якою вона є. Для того, щоб людину наштовхнути на те, щоб вона вирішила свої проблеми, спочатку з нею треба поговорити, щоб вона розкрилась. Що вам допомагає? Які методи використовуєте для того, щоб розкрити, як кажуть, розположити людину до себе? Так. Психологія станом на сьогодні в сучасному світі має десятки розгалужень, і я є психолог-еклектик. Що це означає? З оцих всіх десятків розгалужень я вибираю найефективніші методи і техніки, і вже в конкретному індивідуальному варіанті під час консультування підбираю найефективніший спосіб, з яким ми будемо працювати. Але те, що психолог є не страшний, це тому, що консультування відбувається у формі бесіди. І це те, у що формі бесіди. Що вам допомагає цю бесіду провести на такому рівні, щоб дійсно дізнатися, яка проблема у людини? Адже, як говорять, психолог бачить людину наскрізь. Так. Допомагає, все відбувається з першого стуку в двері. Кабінет налаштовує своєю атмосферою, зручними сидіннями, смачна кава, чай, в мене є рибка золота, акваріум. Вся ця атмосфера вже налаштовує. А в ході бесіди, якщо клієнт замикається, так би мовити, чи не готовий почати розмову, то для цього є спеціальний порядок діагностування з запитаннями. Якщо питання не працюють, можливо використовувати тестування чи якусь іншу діагностику. Тому є дуже багато варіантів, а ситуативно підбираємо індивідуально вже. Таке буде пряме запитання. До психолога звертаються психічно нездорові люди? Через якусь помилку може звернутися психічно нездорова людина, яка може мати діагноз, який може підтвердити лікар-психіатр. Якщо я це бачу, я направляю саме до лікаря. Але психолог працює з нормою і може звернутися будь-яка людина. Зазвичай ми всі є, я би так би сказала, в нормі. А якісь особливості має кожен. Але вони не є
шкідливими чи небезпечними для суспільства. Ці наші якісь невеличкі тараканчики, я б так сказала. Да. Дуже часто так і говорять, я ж нормальна, для чого мені психолог? Так. Але все-таки в такий доволі складний період часу, як і пандемія, мені здається, що кожен має відвідати такого спеціаліста, як психолог, для того, щоб запевнити себе, що дійсно все нормально. Коли людині потрібно звертатися до психолога? Так, ви дуже гарно сказали, що дійсно все нормально. Зазвичай норма – це поняття загальне, і для кожного вона своя. І ось прийти за тим нормально і отримати це підтвердження від фахівця дуже важливо, тому що не кожен має підтримку в образу чоловіка, чи батьків, чи колег. Коли саме… Я кажу так, коли людині погано, коли вона незадоволена своїм життям, коли виникають тривоги, страхи, втрата настрою, дратування, така загальна роздратованість, перебої зі снами, всі ці симптоми вже нам сигналізують про те, що можна проконсультуватися. Тобто, якщо ти відчуваєш, що ти в постійному стресі, так, тебе щось так тривожить, так, тоді рекомендуєте звернутися до таких спеціалістів, як ви. Так. Коли потрібно людині уже звертатися до психіатра, коли психолог не безсилий? Так. До психіатра я б рекомендувала звертатися при таких ознаках, коли є досить значні тривалі порушення сну, безсоння, розлади їжі, такі як булимія, анорексія, певні залежності, девіантна поведінка, коли симптоматика тіла показує про певні якісь розлади, але об'єктивно ми їх не можемо пояснити. Там терапевт каже, ніби все нормально. Ось при таких основних ознаках варто проконсультуватися уже в лікаря, психіатра. До вас часто люди звертаються із такими проблемами, коли ви безсилі, а все-таки відправляєте до психіатра? Ні, ні. Звертаються на початкових стадіях, так, коли це все ще можна вирішити, так, за душевними бесідами, так, і методиками, про які ви розповідали, так, і ще розповідатимете у нашій програмі. У період локдауну, ну так, дуже складно у сімейних відносинах, дуже складно стримати себе, щоб не зірватися ні на чоловікові, ні на дітях. Як робити так, щоб залишатись самому здоровою, щоб зберегти здорові стосунки з дітьми і з, так, чоловіком? Так. Ви знаєте, є така східна мудрість, яка каже, будь зайнятим, і це найефективніші ліки від депресії і найдешевші. Важко не погодитися, тому що ми, психологи, використовуємо дію як основний інструмент під час терапії, тому що дія послаблює силу емоцій будь-яких. Тому, так як ми живемо з вами в період локдауну, в час карантину уже протягом року, я рекомендувала би зосередитися на дисципліні свого режиму дня. Для цього я рекомендую завести кожному члену сім'ї, так би мовити, такі планери. Що це таке? Це ось такий листочок, де для кожного члена сім'ї буде підписано там чоловік, дружина, діти, розпорядок дня. Обов'язково в цьому розпорядку дня мають бути ті завдання, які є обов'язкові. Дітям уроки, допомога мамі і тату по дому, мама з татом пишуть свої якісь заняття. Також обов'язково ми вписуємо тут не лише те, що де ми трудимося, щось складне, а й щось веселе. Прописуємо години разом, сімейні вечори, виходи на вулицю, якісь спортивне навантаження туди ж записуємо. І обов'язково десь в кінці дня графа тато з мамою разом. Тобто час для себе, так, лише для двох, так, без дітей, так, і без діти дітей мають до цього звикнути, чи дітям треба пояснювати, що дітки, ми були всі на протязі дня разом, а зараз потрібен час для мами і тата. Чи все-таки просто вийдіть з кімнати, закрили двері? Ні, звичайно, ми все пояснюємо. Розмова – це найкраща терапія в нашому суспільстві, спосіб комунікації з кожним. Ми кажемо дітям, так, вже прийшов час спати, наприклад, там 9-та, 10-та, в кого який режим, ми лягаємо спати, це наша спальня, будь ласка, ви лягаєте,
і тата з мамою не тривожимо. Це тато з мамою можуть займатися в цей час розмовою, переглядом якогось кіно, ну і, звичайно, якимись любовними втіхами, не забуваємо про них. Ірино, зараз дуже важко дітей забрати від гаджетів. Вони як не в телефоні, то в планшеті, то в комп'ютері. Можливо, є якісь рекомендації для наших глядачів, щоб чимось зайняти дітей таким цікавим, щоб не було їм занять у цих гаджетах? Так, для дітей, хто батьки, є така чарівна пігулка. Це коли мама приділяє дитині час не в часовому проміжку, ми не концентруємося на час, щоб це було довго і багато, а в якісному проміжку. Тобто це може бути 15-30 хвилин, але тільки з мамою. І коли діти отримують ось це спілкування, тоді не виникає того надбажання втікати з реальності. Наступний момент – обов'язково спортивне навантаження має бути, гуртки. Якщо немає можливості, це може бути піші походи в місто, в вихід в ліс, виїзд. Тобто концентруємося на тих можливостях, які в нас є. Не кажемо, що от якби в мене були такі можливості, машина, фінанси, то тоді би я. Ні. Виходимо з того, з тих можливостей, які у нас є. Тобто правильно говориться, що неважливо грошовий еквівалент, що ми можемо купити, а скільки ми можемо часу приділити для своїх дітей. Це можуть бути прості запитання, як пройшов твій день, що ти робив. Аналогічно із всіма членами, не лише мама там із сином чи мама з донечкою. Так. Скажіть, можливо, от є в нас рік. Можливо, можна якось розпреділити, коли сезон психолога, коли до вас більше звертається пацієнтів, чи на протязі року однаково? Якщо момент останнього речення на протязі року однаково, це, знаєте, порівняння можна зробити з Мальдівами. Чому їх так всі люблять? Тому що там протягом року стабільно комфортна температура 26-28. Психіка ж наша, в свою чергу, теж стабільно працює над вирішенням наших проблем. Тому сезонності як такої немає, так як проблеми не виникають планово, вони можуть бути неочікувані, чи зміна настрою, ми теж не можемо керувати цими емоційними процесами. Хоча є такий момент, як підвищена тривожність в людей саме в святкові дні. Святкові дні, здавалось би, так? Так. Найбільша кількість і суїцидів, і якихось негативних таких проявів щодо тіла, все це відбувається, на жаль, святкові дні. Людина найбільше відчуває свою самотність. Ви зараз згадали про суїцид. Депресія – це взагалі хвороба чи така відмазка? Чи оце придумали щось таке? Я в стані депресії, в хатинці і все. Ніхто мене не чіпає. Так. Депресія – це дійсно хвороба. Вона є в переліку класифікацій психічних захворювань. Однак слово «депресія» стало надзагальновживаним в нашому побутовому лексиконі, так як через якесь пониження настрою, чи невдалий день, чи в нас щось розбилося, не вдалося, все це ми називаємо словом депресії. Однак, насправді, це дійсно хвороба, яка потребує медикаментозного лікування, і щоб виявити ознаки депресії, є такі три основних пункти, на які варто звертати увагу. Перше – це якщо в людини є пониження настрою без особливих на те причин. І вона не хоче вставати от з ліжка, їй добре лежати, і от вона так лежить, їй нічого не цікавить. Наступний момент – це коли людина втратила інтерес до улюбленої справи. Ось вона любила щось, а зараз їй це не цікавить, так би мовити. І інший момент – підвищена втомлюваність. Ніби день не був складний, а от людина втомлена. Якщо є ці три ознаки, 2 тижні і більше, тоді варто, рекомендується вже звернутися до фахівця, лікаря-психіатра. Зараз
відновилось навчання у школах, так. І наші діти дуже часто зустрічаються з проблемами в навчанні. Та угу. Що там говорити і в період локдауну, коли дистанційне було навчання, так. Від труднощів нікуди діватися. Так. Як подолати ці труднощі в навчанні? Як допомогти нам, мамам, справитися нашим діткам із такими проблемами? Щоб знайти вирішення проблеми, нам потрібно знайти той тригер, ту причину, яка провокує загвоздочку, так би мовити, в подальшому розвитку, в подальшому шляху. Тому я би сконцентрувала увагу мами на тому моменті, де дитина щось упустила. Це може бути різна причина. Можливо, там не цікаво, можливо, там хтось образив або щось сказав, щоб ранило дитину, і ось вона тепер замкнулася і боїться йти далі в тому предметі чи з тим вчителем. Чи просто ось їй відбили той інтерес до того предмета. Тому шукаємо ядро, яке провокує небажання навчатися. Мама може справитися з цією проблемою, чи все-таки треба звертатися до психолога? Якщо мама не може справитися на протязі от кількох тижнів навчальних, тоді можна звернутися за консультацією. Побудувати хороші взаємини з своїми дітьми. Так. Які у вас будуть рекомендації? Як побудувати взаємини своїми дітьми? Перше, ми повинні бути чесними. Тобто, якщо ми кажемо, що палити погано, то ми не палимо перед дітьми. Якщо ми кажемо, що брехня – це погано, то ми виконуємо свої обов'язки. Але коли ми їх виконуємо, ми показуємо дітям, що є не лише можливості, але й обмеження, рамки. Ми їх чому бачити ці рамки. Наступний момент, це вже ми говорили з вами попередньо, спільне проведення часу не кількісно, а якісно. Це можуть бути щовечора настільні ігри, прогулянки, просто пити чай або читати книгу. Тобто обов'язково час разом. І ще б я рекомендувала звернути увагу на те, як ви слухаєте свою дитину. Чи ви її перебиваєте, чи ви кажете пізніше, ой, чекай, це щось не те, зараз мені тут потрібно десь там побігти, ось тут дзвіночок. Тобто будьте уважні до своїх дітей. І обов'язково показувати все прикладом, не так. Словами, а отак, як ви будете говорити так. Із чоловіком, так. Таку модель поведінки так. І візьмуть на себе діти. Ще підкажіть, як побудувати правильно відносини одноліткам між собою, бо зараз в школах булінги і всі нездорова атмосфера, скажімо так, як вчити дітей, щоб оцей гармонійний фон забезпечувати на відповідному рівні? Тут іде мова про самооцінку, яка вибудовується вже в сім'ї. Мама і тато повинні концентруватися на тому, щоб дитина бачила в собі центр свого життя. Тобто мені може бути цікаво не лише в колі однокласників, але якщо щось трапляється з однокласниками не так, як бажалося, то сьогодні я можу забавити себе сама. Також вчити виходити за межі. Що це означає? Пробувати самому підходити до своїх однокласників чи діток з паралельних класів і пропонувати якусь гру, чи, можливо, дитина бачить, що ось та дитина має спільний інтерес з нею, пропонувати, поділитися, ініціювати комунікацію у дітках. Якщо дитина не може знайти спільної мови, дуже було би корисно залучити її до позашкільної якоїсь activities, так, якоїсь діяльності. Але саме такої, де буде колектив, де буде напрямок на розмовний жанр, на роботу з тілом. Це можуть бути танці, може бути якийсь театральний гурток, може бути те саме ліплення, але відбуватися комунікація вже з допомогою тіла. Тут ми підбираємо... У своїх словах ви згадали про самооцінку. На завершення нашої програми підкажіть нашим глядачам, як підвищити свою самооцінку, коли вона в когось занижена, і який рівень самооцінки є адекватним? Так, адекватним є рівень тої самооцінки, коли вам комфортно з собою. Як її підвищити? Для цього потрібно щодня робити якісь певні дії на поліпшення якості свого життя.
І вони не повинні бути якісь грандіозні, великі. Це може бути чашечка кави за 15 хвилин до того, як проснулися всі члени сім'ї. Чи 15 хвилин після того, як всі заснули. Але в нас є цей час на себе. Це може бути спа-салон в себе вдома, купити звичайну олійку, звичайні масла. Це може бути вихід в спортзал чи на майданчик, але сам з собою і з своїм тілом. Тобто ми робимо маленькі кроки, які показують нам про нашу цінність, що я є цінна, я є унікальна, і ми радуємо себе. Я вам дуже дякую за цікаву та змістовну розмову. Надіюся, що наші глядачі будуть цінувати себе як особистість в першу чергу. На усі вище поставлені питання нам сьогодні відповідала психолог Ірина. Програма «Про здоров'я» для тих, хто любить себе. Любіть себе та бережіть один одного. Запрошую на психологічні консультації, пізнання себе і своєї особистості. Для цього ви можете завітати на очну консультацію в кабінет за адресою місто Рівне, вулиця Соборна, 185. Або ж за номером телефону, який ви бачите на екранах. А також в соціальних мережах хештег Ірина Фаріді.